Стоп! Назар так вимагає. За ним треба пацет. Нема з кого брати приклад. Хочу, аби Назар, коли вирости, не балакав з тобою. Твої гроші то не зробить з тебе ліпшого тата. Мій батько не ходить. Він гнівається на Бога. Тому треба чес, аби зрозуміти. Бог дає кожному свої трудності, випробування. Назар! Назар! Я поговорю з Назаром. Якщо то він, за все заплачу. Ти. Треба бабки, документи мали зробити. Олена знає? Ніхто не має знати. Це лише на один раз. Що вона гідує контрабанду? Що для одної грі, для простих людей підробіток? Я не хочу, аби ти влазив в цей кримінал. Чув? Чимось інакшим будеш в житті займатися. Я порушую. Вибач. А де був Бог, коли його треба було? Чуєш, тато, а що значить папір?